Мийкою зверху на мийку ще один кран виводиться. Може, вже десь таке бачили. Старий лишається з технічною водою, там, де можна тільки помити посуд, руки, овочі. Знову кран йде вода, яку вже не треба не кип'ятити, не відстоювати, купляти вже теж не прийдеться. Зараз йде розподіл пільгових таких систем по області. Чому? Загальна вартість для всіх бажаючих складає 2950 гривень. Але, як правильно каже сусідка, що не всіх такі високі зарплати пенсії. Ми самі виробники звернулись на завод, позабирали націнки, надбавки, лишили собі вартість, яка виходить напряму з заводу. Не 2950, на 50% дешевше, на 1500. Що сюди входить? Сама система, безкоштовне підключення разом з виводом крана другого. І що саме головне, заключається обов'язково договір на безкоштовне сервісне обслуговування. Хто відноситься до пільгової категорії? Пенсіонери, ветерани праці, діти, війни, інваліди, чорнобильці, афганці, донори, багатодітні сім'ї, матері-одиночки, також сім'ї, де маленькі діти до 7 років. От серед вас осіб, що тут зараз на зборах присутні, є названі пільги? Якщо є, скажіть номера квартир по черзі. Я зараз поясню, для чого я питаю. 81. 77. Інваліди, дитина війни. 77. Дитина. Номер просто. 76. А я казала 82, так? 81 ви сказали. 82. Ми йдемо. 69. 100. У вас яка номер квартири? 100. Навіть при всьому вашому бажанні, ми не можемо це кожному зробити, тому що вже...